Через майже два роки після резонансного вбивства корсунського журналіста та активіста місцевої самооборони Василя Сергієнка черкаська поліція завершила розслідування. Відтак, на лаві підсудних опинилися троє киян. Їх поліція затримала ще в липні минулого року під час скоєння іншого тяжкого злочину. За даними досудового слідства, всі троє обвинувачуваних викрали журналіста. Ще одного, його безпосереднього вбивцю, поліціянти розшукують і досі. Та припускають, чоловіка вже немає в живих. Тепер на обвинувачуваних чекає суд. За такий тяжкий злочин їм світить довічне ув'язнення. Нагадаємо, два роки тому Василя Сергієнка знайшли вбитим у Корсунському лісі. На його тілі виявили сліди катувань. Правоохоронці шукали вбивцю-активіста більше року.